А обожнювач Путіна Філіп Кіркоров колекціонує не авто, не годинники. Виявляється, він йде до ресторану, краде там меню і посилає ще й журналістів. Давайте подивимося один з таких випадків. Мені все поки очень все нравится. Посещаю різні міста. Є у вас якась традиція? Може, щось привозите з собою оттуда на пам'ять і там колекціонуєте? Що так не колекціонував? Но самое такое задержалось меню из ресторанов разных за эти годы. Тырите? А? Тырите? Посмотри в жопу.